Доброго дня! І з вами Драйв, і сьогодні ми поєднаємо два світи високих технологій. Світ автоспорту та світ гелікоптерів. І поєднання це, повірте, просто фантастичне. Всі ми звикли, що у гонках найвищого рівня, будь-то раллі або раллі-рейди, ганяються автомобілі, які за вартістю та рівнем технологій цілком можна порівняти із літаками або гелікоптерами. І так само ми звикли, що на гонках найвищого рівня постійно присутні ті, хто знімає ці змагання з повітря. Коли автомобіль на шаленій швидкості летить спецділянкою, це дуже-дуже красиво навіть на екрані телевізора, не кажучи вже про те, як це красиво, коли ти стоїш поруч. Але коли на такій самій швидкості за автомобілем мчить ще й гелікоптер, це виглядає просто неймовірно красиво. Знімальна група гелікоптера заздалегідь обирає місця, які будуть найбільш ефектно виглядати з повітря. Розраховує, який час вона може стежити за машиною на цьому відрізку, щоб встигнути повернутися на його початок на момент появи там наступного автомобіля. І зараз інтерв'ю із тим, хто працює оператором на борту гелікоптера. Yeah, we not only work for the Central Europe rally. Ми працюємо не тільки на Центральноєвропейському раллі та Дакарі. Ми працюємо й на інших гонках. Та й взагалі не лише на автомобільних змаганнях. Велогонки, гонки на катерах. Ми охоплюємо досить великий спектр видів спорту. А який з них ваш улюблений? Улюблений, звісно, автоспорт. Це досконалість. Потрібно бути насправді швидким. Своєрідне змагання між автомобілем і гелікоптером? Так, це насправді складно – триматися за мотоциклом чи автомобілем. Вони насправді дуже-дуже швидкі. І коли ми піднімаємося на 150 метрів і бачимо відразу кілька автомобілів, то маємо вибрати потрібний і встигнути знизитися та втриматися за ним. Знаєте, усе це відбувається на величезній швидкості. Часом ми йдемо буквально на межі можливого. Іноді ми летимо на висоті 5 метрів над землею. Що особисто вам більше подобається знімати? Чемпіонат світу з раллі чи Дакар? Або у роботі це одне й те ж саме? Одне й те ж саме. Величезна швидкість, багато піску – це теж красиво. Ви, напевно, отримуєте неймовірне задоволення від цієї роботи. Звісно, це задоволення. Величезне задоволення. Як, до речі, для пілота гелікоптера. Він полюбляє казати, це ж насправді не робота, це задоволення. Летіти прямо над землею на величезній швидкості. А ви працюєте з одним гелікоптером, чи у вас їх декілька? Ні, в нас їх 4. А кілька слів про машину можете сказати? Швидкість, потужність? Це модель Eurocopter B3. Потужність в нього 850 кінських сил. А максимальна швидкість – 287 км на годину. І тепер про знімальну апаратуру.
Це система найвищого рівня. Пульт управління також найвищого рівня. Цією камерою можна фільми знімати. Механізм влаштований таким чином, що навіть коли гелікоптер крениться чи тремтить, картинка абсолютно стабільна. Ви можете йти дуже близько до об'єкту, і коли гелікоптер розкачується, це не має жодного значення. Вона досконала. Це найкраще, що можна придбати сьогодні. І якщо не секрет, скільки ця система коштує? Ну, приблизно 450 тисяч євро. Це без вартості гелікоптера. На сьогодні в нас усе. Побачимось рівно за тиждень.